Сині тролейбуси замість білих невдовзі курсуватимуть містом. Для дніпровського електротранспорту розробили новий дизайн. Лазурного цвіту оформлений в новому стилі, і тепер ми плануємо, що всі нові тролейбуси будуть оформлятися іменно так. Така зміна тролейбусного іміджу поки що не коштує місту ані копійки. Ще під час виробництва завод фарбує нові тролейбуси, як забажає замовник. У нас зараз отримано по контракту ЄБРР 13 тролейбусів, із них 6 тролейбусів такої розсвітки. В наступному році ми отримаємо 32 тролейбуси, залишилися тролейбуси по контракту ЄБРР, вони теж будуть такої розсвітки. І постепенно при проведенні капітальних ремонтів теж буде носитися брендування такого цвіту. Зміни в дизайні не лише зовні, а й всередині тролейбусів. Салони обладнають кольоровими наліпками для навігації. Платіжна інформація вся представлена на жовтому цвіті, він найактивніший. Синім цвітом зроблені всі обозначення вспомагательні, тобто це указання інклюзивних місць, указання для пасажирів з дітьми і для стариків. Також є нововведення, це USB-розетки. А красним ми вже указуємо все, що стосується надзвичайних ситуацій. Червоний, жовтий і синій – ці три кольори невдовзі переважатимуть на вулицях міста. Адже в них планують пофарбувати майже весь громадський транспорт. Він має стати інфраструктурною візитівкою Дніпра. Красний трамвай, жовтий автобус і лазурний тролейбус. Кольорову гаму трамваїв почнуть змінювати вже у січні-лютому 2020 року. У цей же період ціни на проїзд в електротранспорті можуть підвищитись. Близько місяця тому на сайті міської ради опублікували відповідний проєкт рішення. За ним планують підвищити тарифи з 4 гривень до 6. Так, річний бюджет КП «Дніпровський електротранспорт» збільшиться на 50-60 мільйонів гривень. Комунальники запевняють, додаткові кошти потрібні для написання нової проєктної документації. На эти деньги мы сможем заказать инфраструктурные проекты, как я вам назвал, 19-й, 12-й маршрут, 5-й маршрут трамвая. Також прибуток від продажу квитків пустять на модернізацію підстанцій, побудованих 70 років тому. І ще одна стаття витрат – ремонт електромереж. У депо наша знімальна група зустріла пана Андрія. Він уже рік працює водієм тролейбуса. І з підвищенням тарифів не згоден. Я не согласен с повышением цен, потому что деньги уходят в никуда. Куда обращаешься, запчастей нету. Резина, новые троллейбусы ездят с лысой резиной, с перепробегами. Питання щодо збільшення тарифів має статус регуляторного акту. Це означає, що до його обговорення мають долучитися мешканці міста. 14 грудня в першому депо влаштували громадські слухання з активістами та пасажирами. Думки присутніх неоднозначні. Зважаючи на те, що підприємство несе певні збитки, зокрема через підвищення тарифів на електроенергію для підприємств, і зарплатня зростає мінімальна. Я вважаю, що це наразі потрібно, але не так радикально і не так гостро, як деякі вважають. Якщо говорити про київський тариф 8 гривень, це для Дніпра, я вважаю, буде дуже занадто. Згодні, якщо всі будуть сплачувати проїзд. Хотіла, щоб пенсіонери або сплачували повний проїзд, або їм видавали якусь гроші на проїзд додатково до пенсії, або якісь проїзні їм робили на декілька поїздок, а не просто так, щоб вони їздили безкоштовно. Після громадського обговорення долю тарифів вирішує міськвиконком. Якщо рішення ухвалять, протягом тижня після засідання ціни на проїзд в електротранспорті зростуть. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.